Пішохідні фонтани та асфальт замість газонів у Миколаєві реконструюють Соборну площу. До кінця тижня в Миколаєві погіршиться погода. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Миколаєві вчора розпочали підготовку реконструкції Соборної площі. Біля Інгульського узвозу встановлюють будівельні вагончики і звозять техніку. Відповідно до проєкту на площі буде розміщено два пішохідних фонтани – один квадратний, а й другий – фонтан-арка. З міського бюджету на реконструкцію площі виділено 88 мільйонів гривень. Тетяна Абрамова, жителька Миколаєва, про реконструкцію Соборної площі знає, але як вона виглядатиме після проведення робіт, не уявляє. Було б добре, якби тут зробили колесо огляду, якого в місті не вистачає. Колись було у парку Перемоги, але дійсно було б класно. Ну і фонтани, дітям теж буде весело. Євген Мацишин та Ірина Казакова кажуть, що на проєкті реконструкція Соборної площі виглядає гарно, а як буде насправді, час покаже. Порівняно, що зараз, то набагато краще буде, я думаю. А там вже як зроблять. Раніше тут люди відпочивали, просто виходили на газончики. Все якби прикольно було. А так, якщо закатають в цемент, не особливо весело буде. На зображенні красиво, а як воно буде насправді, не зрозуміло. Але якщо таку площу, де йде гуляння, я думаю, нехай вона буде краще зелена, з лавками, нехай люди відпочивають. На площі планується установка мобільних діжок для озеленення, лавки, кілька видів клумб, які можна переміщувати на випадок проведення заходів. Висадити планують 101 дерево, сакури та клени. Їх висадять у спеціальні контейнери з автополивом. Також висадять 3 в'язи, які закриють трансформаторну будку, розповідає автор проєкту Євген Парулава. Є думки, ходять відки, що площу закатають в бетон, ні, не в бетон, граніт, натуральний камінь, який стримує, буде захищати площу від безпеки. Також про мобільне озеленення. Багато людей кажуть, що дерева будуть в горщиках, не просто в горщиках, дерева будуть висаджені в термоконтейнерах, які дозволять ці дерева зберігати зимою на самій площі. Які дозволять використовувати ці дерева по декілька років. Також вони будуть з автоматичним поливом. Влітку ці дерева будуть створювати тіньові простори, і біля цих тіньових просторів будуть розташовані малі архітектурні форми. Головним підрядником стала одеська фірма БВК «Пікбуд». Директорка Марина Лазовенко каже, якщо міська рада буде вчасно сплачувати гроші, то на День міста миколаївці отримують нову площу. Еженедельно я буду находиться здесь, раз в неделю обязательно. У меня будет рабочее совещание. Я открыта постоянно для каких-либо переговоров. На першому етапі реконструкції – зняти газон, який поклали минулого року. Його планують перевести до Каштанового скверу. Завершити реконструкцію Соборної площі планують до 9 вересня. Ніна Булах, Валентина Гурова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Вчора під час негоди на проїжджу частину вулиці Наваринської близько 11 години впало дерево. У зв'язку з цим перекрили рух транспорту на ділянці від вулиці Потьомкінської до Шевченка. Стовбур рослини розчепився. Зламані гілки зібрали та скинули на узбіччя. На місці працює аварійна служба. Чому впало дерево, не знають. Говорять, що зачепили. Кажуть, що зачепили сусіди, але я не вірю. Зависоко, наче фура. Ну, може, близько їхала і зачепила, або само по собі. Це прибирають, так. Приїде машина і буде прибирати. Це основне те, що впало, але частина просто відломилась і висіла. Потім все це різалось. Під час падіння гілки обірвали лінію електропередач. Ремонтні роботи завершили о 12:45. Рух вулицею відновили. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Дощі та грози обіцяють синоптики на Миколаївщині протягом наступного тижня. Активний атмосферний фронт, що проходить через територію Миколаївської області, став причиною зміни погоди, говорить Роман Мурмило, провідний синоптик Миколаївського обласного центру з гідрометеорології.
Ми очікуємо короткочасні грозові дощі, місцями в супроводі шквалів та випадіння граду. На жаль, буде це, хто помітить той град, то не помітить, це вже випадковість, тому що ці явища носять локальний характер. Тому може ми не зафіксувати на станції град, але десь він в полі випаде. Така синоптична ситуація буде десь до 8 червня. У найближчі доби ми очікуємо середню швидкість вітру 9-14 метрів за секунду. Місцями пориви вітру можуть досягати 15-18 метрів за секунду. Що стосується температури, все буде залежати від хмарності. Ніч ми очікуємо теплу, тобто десь буде по місту 18-20 градусів, а денна температура буде залежати від кількості хмар. Може це буде 25-27 до 28 градусів тепла. Якщо цілий день буде хмарна погода, це буде десь до 26 градусів. Цей рівень небезпеки є помаранчевий, тобто є загроза для пересування мешканців міста, навіть автотранспорту є загроза пересування, тому що можуть бути підтоплення вулиць. Я передаю слово у нашу ранкову студію. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:00. Продовжуйте зустрічати ранок разом з нами.